У Сумській школі на дітей впала віконна framuga. Тоді був урок фізкультури, сталося це вчора, а сьогодні батьки, діти та вчителі розповіли подробиці події. У цій будівлі на Петропавлівській навчається початкова ланка 4-ї школи. На першому поверсі закладу її спортзал. Вікно, з якого випала частина і травмувала дитину, зачинене. На мене впало дуже огромне вікніще. Танемо його друга Артема. Ми були фізкультури 3-й урок. Мої друзі сидять, я сиджу неподалік. Мої друзі встають, а я сиджу. А потім стекло падає. Вони всі були в стеклу, на мене стекло не попало. Ніхто нічого не трогав, воно наверху було. І воно просто упало. Тато відвіз відразу до лікаря в травмпункт, де було зроблено огляд, зроблено рентген. На рентгені ушкоджені кісток черепа немає. Зафіксовано забої і садини потиличної голови, промили, діставали осколки, осколки з рук діставали, з голови діставали. Фото травм іншого школяра, який отримав травми, вчора опублікували у Фейсбук мама дитини. Зараз її син вдома. Мій син отримав різані рани задньої частини шиї. І хлопчик його друг отримав рани на голові. Нам довелося звернутися до лікарні, де нам надали допомогу. Коли я забирала сина, дякую вчителям, які були поряд, і відразу надали першу медичну допомогу цим діткам. У мене, як у матері постраждалого сина, взагалі учня школи, молодшої школи, питання, як в нашому місті досі можуть існувати такі будівлі, які несуть небезпеку. Зараз батьки цього класу готують колективне звернення, аби у будівлі, в якій навчаються їхні діти, зробили ремонт. З середини 70-х років це був садик Барвінок, він довго був садик Барвінок, і в середині 70-х років я сюди ходив малечий в садик. Так я, наскільки я розумію, ці окна стоять з тих років. Поспілкуватися з вчителем фізкультури, на уроці якого все сталося, нам не вдалося. За нього про події вчорашнього дня розповіла директорка школи і показала його пояснювальну. Доводжу до вашого відома, що 15-го під час проведення уроків фізичної культури в 4-му класі випала віконна framuga та були під дією протягу завіси, не витримали. Вчора, так як було прохолодно і зараз вже ночі холодніше, то вчитель, побачивши, що діти в футболочках, вирішив все-таки провести урок в спортивній залі. Під час уроку framuga, яка знаходилась вгорі, вона була напіввідкрита на провітрювання, але сьогодні от немає вітру, а вчора був вітер. Вчитель не мав права проводити урок в спортивній залі, тому на невиконання тимчасових правил влаштування навчального закладу на час пандемії коронавірус-19 вчитель отримав догану. За словами директорки, зараз шкільний спортзал зачинений. Наразі обидва хлопці почуваються задовільно, сказали їхні батьки. Артем сьогодні вже був у школі, його однокласник Михайло піде завтра. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.